Всім доброго дня, друзі! Я знаходжуся зараз біля Cabela's тут в Едмонтоні. І ми зараз підемо всередину, тому що мені потрібно купити наживки, хробачків. І заодно покажу вам трошки магазин, буквально пару хвилин, тому що там знімати не можна. Але я постараюся зняти, що я зможу зняти. Але я дуже-дуже щасливий і дуже мені цікаво їхати на рибалку. І надіюся, що ми сьогодні зловимо гарну рибину якусь. І поїдемо трошки на природу, і на кінець то нарешті я вже вам обіцяв це відео вже дуже-дуже давно. Так що ходімо в магазин разом зі мною. Купив я тільки що хробачків і будемо їхати на рибалку на кінець-то. Але хотів вам ще сказати, що ви тут можете купити ліцензію в цьому магазині так само, якщо ви не хочете купляти її онлайн. Але я вам розповім трошки більше, коли ми вже будемо на рибалці, там буде більше часу. Так що, якщо вас цікавить, залишайтеся зі мною до кінця. А зараз запрошую вас зі мною на подорож 90 кілометрів від Едмонтона. Хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будущність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі QED, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одній з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут, в Канаді. Посилання всі будуть внизу в описі під відео, переходьте і дізнавайтеся більше для себе. Нарешті я добрався до місця, де я буду рибалити сьогодні. Перед тим, як почнемо рибалку, хотів вам розповісти, скільки коштує ліцензія тут в Альберті. Ліцензія, по-перше, буде коштувати вам різні ці суми. Тобто, якщо, наприклад, ви будете в якійсь іншій провінції, то ліцензія, можливо, буде коштувати трошки більше, трошки менше, залежить від сезону, залежить від провінції, залежить від їхніх законів. В Альберті тут я заплатив вчора 29,40, як ви бачите зараз на екрані, я вам покажу, як я купляв це. Я купляв це на цьому вебсайті, і я залишу посилання в описі під відео до цього вебсайту, якщо ви хочете просто купити собі в онлайн-режимі. Це дуже зручно, це класно, і не треба нікуди їздити, так як я, наприклад, от сьогодні їздив Cabela's, мені все рівно, в принципі, треба було хробаки. Тобто ви можете таким чином, навіть якщо вам дійсно треба наживка, то ви можете собі поїхати і заодно в тій Cabela's купити собі свою власну, як то кажуть, ліцензію. І як на рахунок риб, вас, напевно, цікавить, яку рибу можна брати, тому що в Канаді тут дуже-дуже все строго. Тут можна за рибу заплатити 100 тисяч доларів штраф, тут можна за риби навіть сісти в тюрму, тут деяких риб не можна брати, і специфічний розмір риб не можна брати, і специфічну кількість риб не можна брати. Я зараз знаходжуся на Pembina River, тобто Pembina річка. Вона знаходиться приблизно 100 кілометрів від Едмонтона, іменно місце, в якому я зараз знаходжуся. І тут судаки водяться, тут щуки водяться, тут
водяться такі сомики, тут бурботи водяться. Ну, дуже велика різноманітність риб. Як вам знати, наприклад, які риби можна брати? Все, що вам треба зробити, вам треба написати «Pembina River Regulations», наприклад, в Гуглі. І ви можете побачити, які риби, що можна брати, що не можна брати. І це саме стосується любої річки, любого озера в Канаді, в Альберті немає значення. Ви просто пишете, на яке ви інше специфічне озеро їдете, і ви собі зможете таким чином знати вже, який розмір риб ви можете брати. Я надіюся дуже сильно, що ми сьогодні зловимо судака або щуку нарешті і подивитися, як це класно все ж таки відпочивати на рибалці, як це дуже добре, душевно, спокійно. І бачите, що я маю з собою? Я маю з собою bear spray проти ведмедів, тому що тут ведмедів деколи приходять до пити воду біля річки, і мені не треба ніяких проблем, тому я з собою завжди це ношу. Знаєте, трошки безпечніше, і все ж таки хоч щось є для того, щоб мати більший шанс на виживання. І також, звісно, якщо у вас є ножик або щось, можна з собою теж принести. Я з собою приніс. Завжди треба бути готовим на гірші сценарії, як то кажуть, бо всяке може статися. Так що давайте йдемо в удочки, почнемо населювати і почнемо все це робити, як то кажуть, закидати, бо я вже не можу дочекатися. Друзі, як ви тільки що бачили, я трошки побавився, трошки з гачками, населив хробаків, і сьогодні буду ловити більшості на хробаків. Я переважно люблю на хробаків ловити, але я також маю рибки заморожені, вони вже трошки розморозились, поки я їхав сюди. І на рибки теж дуже добре ловити, переважно судак і щука обожнюють рибки, але на хробаки мені переважно, по моєму власному досвіду, вони більше якось кидаються. І як ви подивитеся зараз на мою систему, на що я ловлю? Я ловлю на таку систему, яка має два гачки, бачите? І внизу є грузило. Сьогодні річка не є дуже така, як то кажуть, бурна, вона не дуже така серйозна, сильна, то я використовую трошки легше грузило. Якщо б було течія б набагато більше, я би використав ще більше грузило. Але давайте закинемо вже на кінець, нарешті цих хробачків в воду і почнемо ловити рибку, тому що рибка сама не зловиться, якщо ми не будемо ловити. Я зараз от туди закину, і хай вони собі там сидять, трошки підмотаю. Чуть-чуть, щоб не було так, знаєте, дуже сильно в натяжку. І вони переважно, риба переважно любить, коли річка закручується отак, як отут. І риба переважно любить отут досі так сидіти. Тому у нас є дуже великий шанс і велика надія, що ми сьогодні щось зловимо. О, друзі, я щось зловив, зараз буде рибинка. Ми зловили рибу, друзі. Друзі, дивіться, що я зловив. Я зловив голдай, риба, я не знаю, як вона по-українськи буде, але дивіться, яка гарна рибина. Давайте відчепимо цей гачок від нього. Дивіться, друзі, бачите, якого я зловив красення?
Це голдай. Вони дуже багато їх, до речі, водяться тут в Альберті, але їх деколи складно зловити, тому що вони люблять тільки хробаків. І так як в мене були хробаки, то це дуже-дуже повезло, що ми ловили сьогодні на хробаки. Бачите, який гарний красень? Оце буде сьогодні рибинка смачна. Можна зварити буде уху або просто посмажити собі рибу разом з картоплею, з часничком і, можливо, якийсь салат з огірків. Ну, це просто красень. Подивіться ще раз на нього. Він десь має 40-45 сантиметрів. Тобто рибина така, що можна запросто двох нагодувати. Тут, до речі, дуже багато водиться різних хижаків, так само, які нападають на нього. І цим рибам дуже важко. Але він, це є свіжа риба з річки, з гірської річки, Пембіна річка, яка через гори тече. Це просто феноменальне відчуття, коли можна собі так дійсно на природі відчути все це, всю цю природу і заодно зловити рибину. І рибалка в Альберті, рибалка в Канаді загалом є дуже феноменальна, тому що в Канаді, Канада як держава має найбільше озер, найбільше зі всіх країн в світі зібраних тут в Канаді. Тому це дуже класне місце, якщо хтось любить риболовлю, літню рибалку чи зимову рибалку, тут є дуже багато опцій для всіх нас. В загальному сьогодні рибалка досить така спокійна. Переважно деколи, коли я сюди приїжджаю, можу ловити і клювати десь так до 14 разів. Я дуже рідко знімаю ці відеоролики про рибалку, тому що я знаю, що не всім вони, можливо, подобається, і мій канал не є суто про рибалку. Але ви давайте мені, друзі, знати, якщо вам подобається такий контент, то я можу залюбки знімати такі відеоролики, бо мені це теж подобається. Я часто виїжджаю, можливо, я вам буду розказувати і розповідати про деякі місця, які я знаю, але це залежить тільки від скільки переглядів буде це відео набирати і яка буде зацікавленість взагалі до такого контенту, бо перегляди це таке, але головне, щоб вам подобалось, головне, щоб вам це було цікаво дивитися. А я, до речі, всім рекомендую, якщо ви в Альберті десь ходите, чи ви десь далі від міста, в Альберті дуже багато дичини є. Дуже рекомендую купити Bear Spray, спрей проти відмідю. Це є дуже-дуже класна річ, вона допомагає, я вже вам казав. І я завжди це тримаю біля себе, просто в задній кишені. Якщо, не дай Бог, хтось відмідь і задумає пройти, переважно ведмеді не нападають на людей. Дуже так, просто так, але всяке може бути, особливо коли біля річки стояти спиною до лісу, всяке може бути. Тому це просто безпека, і безпека дуже важлива. Краще це мати, ніж цього не мати. Якби я міг, я би тут був дуже і дуже ще довго, але прийшов час закінчувати це відео. Тут, до речі, багато койотів деколи ходять також, тому це місце не є дуже таке, де можна безпечно перебувати. Але я вам бажаю, друзі, всього найкращого і саме головне, що було здоров'я у вас. Якщо у вас буде здоров'я, то ви все зможете перемогти, переподолати. І особливо в таких місцях в Альберті, як я зараз стою, можна дуже-дуже класно відпочивати і навіть далеко не виїжджаючи з Едмонтона. Але, звісно, хто, що кому подобається. Деяким людям не подобається стояти в болоті і закидати вудку що 15 хвилин і натягувати її назад. А деякі люди просто без цього жити не можуть. А я десь посередині між фанатом і таким, знаєте, любителем. Так що, якщо вам подобається такий контент, я вже говорив, я буду його знімати для вас. А вам бажаю всього найкращого і миру над нашою улюбленою Україною. Побачимося дуже-дуже скоро в наступних моїх відео з вами.